гідравлічний розгортач ряду стоїть на сівалці. Все зібрали докупи, все добре. Саня кушает. Булочка. Красавец наш. Да. Сырок. Котелек. Але святкуємо одне з найважливіших свят нашої держави – День Державного Прапора України. Наш прапор символізує свободу, незалежність і нашу віру в краще майбутнє. Він майоріє над кожним куточком нашої країни, нагадуючи про те, за що ми боремося і що ми будуємо разом. Регенеративне землеробство – це також частина нашого внеску у це майбутнє. Коли ми працюємо не лише для себе, але й для наступних поколінь, зберігаючи та покращуючи нашу землю. То сьогодні під цим синьо-жовтим прапором ми продовжуємо нашу спільну працю заради процвітання наших господарств і всієї України. З Днем Державного Прапора України, нехай наша праця принесе плоди, а прапор завжди майоріть високо. Воля, звінуть наші хвори.
Героям слава! Вітаю усіх вас на цьому важливому заході, який відбувається у ці непрості для нашої батьківщини часи. Те, що ви, кожен з вас, змогли приїхати сьогодні, свідчить про вашу відданість справі сталого розвитку землеробства та бажання рухатись вперед, долаючи всі перешкоди на цьому шляху. Перш за все, висловлюю щиру вдячність Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість проводити такі заходи. Серед нас присутній фермер Артем Бесараб, який в найбільш критичний час став на захист рідної землі у лавах ЗСУ. Давайте привітаємо його гучними оплесками. Зупинімось на хвилину мовчання, щоб вшанувати пам'ять героїв, які загинули, захищаючи нашу свободу, невинних дітей. Сьогодні подвійне свято. День прапора нашого, жовто-блакитного. Також день поля у Київській області, близько до Білої церкви. Проходить демонстрація сівалок буде. У нас Хорш і Айвер Сагра. Багатий вибір у нас по розгортачах. Також багатий вибір у нас по сушниках. Є різні моделі. Оце з узким колесом для того, щоб міжрядка була невелика. Це пропашний у нас сушник. Такий сушник ми можемо ставити на нашу сівалку, на задній ряд. А передній рядом ми можемо сіяти добрива. Також у нас є такий сашник. Ще у нас є пружина барана. То тут ми бачимо технічні рішення для більш меншого фермера, який і створює основу нашого сільського господарства. І дуже великий респект цій компанії, що вона робить ставку на невеликих фермерів. Хоча в лінійці є від 3 до 12 метрів. Правильно? Прошу. Я вибачаюсь, хвилююсь, не звик перед публікою виступати. Бо я зачастую їжу настраюваю, таке діло. А так вийшло те, що наш менеджер, у нього трішки трапились обставини погані, і ми його відпустили. Я постараюсь те, що знаю, вам якось донести, хоч це для мене, мабуть, буде дуже важко. І зразу почну з стенду з розгортачами. Друзі, давайте підтримуємо аплодисментами. Це дебют, ми кожен з нас проходили. Дякую. Ви найкраща публіка. Зацікавлено, ви можете підійти тут, потрогати, понастраювати. Це у нас є Артем Бесараб, який взагалі зробив раму, взяв раму з одної сівалки, закупив в Аверсагро, бо багато компаній не продають сушники. Аверсагро продає будь-який сушник, на будь-яку сівалку можна підібрати і зробити свою сівалку. Тому, кого цікавлять такі рішення, теж можете підійти, потрогати, понастраювати. Давайте далі, що у вас тут? Так, далі це один із сушників, який встановиться на цю сівалку. І там встановлюється він зразу з, грубо кажучи, шина. Повна шина. В зависимості, яка сівалка, і сіті буде... Це для точного висіву, так? Так, це для точного висіву. Угу. Сашнік,
Бачите, це така класична компоновка, але можна одною сівалкою сіяти як точним висівом, так і сплошним. В принципі, використовується одна рама, да? Тільки так, можна так, міняти так. Сушники, і можна і суцільний посів робити, і точний висів, так? Так. Ну, знімається та шина з монодіском, і ставиться шина з цим сушником. Ну, і потім спокійно собі сіяти точним висівом. Бачите, тут все є, що у сівалок світових брендів, розгортач ряда, култер, кому треба, двох, бачите, двохдисковий сушник і прикочувач ряда. Нічого такого особливого немає, класика, але вона більш доступна по ціні, чим іноземні машини. Що там далі у вас? Так, далі в нас іде шина під сівалку хоршовську з турбошаном. Тобто тут дуже обичний сушник, дискоанкерний, регулювання відбувається самим анкером глибини, диск, ну, і ще в нас тут встановлені розгортачі, щоб убирати поживні остатки трішки в сторону регулювання. Ну і тут, що ще сказати, складається всередині крила, гідравліка, освітлення на ній 3 метри, ну, тут, як сказати, більше нічого не скажеш. От така от вона є, з таким от... Дуже проста машина, і дуже, бачите, я думаю, що вона може зацікавити тих, хто хоче отакі рішення в один ряд, і якому вони, ну, будуть цікаві. Тут, бачите, і диск, і анкер, я думаю, що для тих, хто хоче менше займатися експлуатаційною такою роботою, то вона може бути цікава. І бачите, що вона фактично така уніфіцирована, вона фактично, що можна, що дуже схожа на те, що робить Хорш. Так, це дуже вірно. А далі в нас важка пружина барана. Ну, мабуть, кожен знає, навіщо вона. Ну і все одно, думаю, треба сказати те, що її запускається, мабуть, перед посівом, щоб розрівняти поживні остатки по полю, щоб закрити влагу і щоб потім не було біди, щоб влага ушла. Хто дивився відео з Канади? Де я було відео, називалося «Наутіл по-канадськи». Хтось дивився, ні? Оце одна з машин, які, ну, дуже характерна до канадського тіла. Справа в тому, що комбайни не можуть, вони використовують великі площі, використовують широкозахватні комбайни, і комбайни не можуть фактично розподілити солому на всю ширину. Це раз, особливо там, де волога, де є в них теж регіони, де вологі гуви, і солома важка, вона не долітає, і вони зразу після проходить, вони далі чекають 2-3 дні, щоб солома підсохла, бо мокру солому теж не розтягнеш. І під кутом розтягують, щоб розтягнути солому і полову. І тому вона там дуже популярна. У кого комбайн не дозволяє рівномірно розподілити, це може бути солому чи полову, це може бути гарним рішенням. Запитання. Можна дві секції підняти, наприклад, якщо обробіток буде за інтенсивний. Наприклад, дві верх, а ті працює. Ну, не обробіток, а розподілення. В плані іменно пружин, ви маєте в виду? Ні, вони... Ні, такого нема. Тільки передайте конструкторам, що є ідея така. Так. Що вона... Да, щоб дивитися, може... Бо для мене, от я розглядаю, так само розподіляти пожнивні рештки пшениці, провокувати падалицю перед посівом сидиратів, бо в нас велика врожайність, і якщо я згубив на гектарі 150 кг пшениці, вона мені зійде, я мушу забирати її грамініцидом, що я не хочу робити, але мушу. Тому розглядаю купівлю такої стригільної борони, і мені здається, 5 цих секцій – це забагато в новотілі. Тобто 3 було б саме оптимально, але за опцією, щоб дві піднімалися. Дякую. Тобто, коли треба, опустили, коли не треба. От я передайте вашим конструкторам, що от є такий запит.
подумаємо, що треба зробити, щоб вам... Я знаю цю компанію просто, вони роблять те, що ніхто не робить. Якщо у вас на якійсь зарубіжній техніці щось полетіло, чи вам не вистачає якоїсь опції, вам зроблять під любу техніку. По ці питання є ще у когось? Тоді переходимо до... Бо там обід вже кипить, готується. Це вже будемо рухатись. Так. Давайте... Якщо є питання, давайте мікрофон, щоб слухати. Це, наприклад, якщо... У них є рубіжні дірки. Окремо, я думаю, що ви замовите і те, і інше, і друге можна вирішити. У них є катки. Ми бачили в господарстві на Львівщині їхні катки. Отакі, як ті. Там теж є рішення. Так що звертайтесь, я думаю, що вони вам щось запропонують цікаве. Ну, по каткам, да. У нас багато катків є в наливні, ну, обичні. Ну, і рублячі, і всі. Так. Ну, в даний момент я стою возле сівалки АДС, мульти-7, 3,9 метрів, 3,19, извиняюсь. Пневматическая система висева, там вон турбина. Можно. В данной вариации на ней установлен гидромотор, но можно еще от кардана, вон, да, медолома, и можно еще независимую систему. Потом идет у нас это, турбина. Спасибо большое. Катушки под норму висева выставлять, под разные культуры, да. Какие вам, в зависимости какая культура, подбираем, в зависимости какая культура, подбираем катушку, ну, под норму. Там, допустим, 500-ю вам надо, там, 200, там забагато, наверное, вам треба там 100 кілограмів на гектар. І все, ви ставите 500-ту катушку, виставляєте там на варіаторі, на шкалі, з тієї сторони там варіатор, шкала, виставляєте норму, ізміряєте, відкриваємо там під висінним механізмом шторку, відкриваємо, робимо обороти, типу, що ми приїхали 100 метрів, ізміряємо норму висіва. Ну, добиваємося тої норми, що нам потрібно, і все, далі їдемо. Що тут хочу додати? Тут у нас є розгортачі, є пневматичний тип притиск. Це ми таку нову у нас розробка. Пневматичний притиск, що він робить? Ну, ми набираємо. Робимо давлення, ну, в системі, і, ну, тут як, ну, воно, тисне, да, і вже там, який нам потрібен тиск, воно вже там плаваючи, ну, на всіх воно розподіляє. Тут можна, ну, тут в даний час механічний, так скажемо, ну, ручний, там, він просто насосом закачали і зробили тиск. А є ще електричний. У вас у механізатора в кабіні буде пульт, він буде їхати, дивитись, як воно працює, або додавить тиск, або збросить тиск. Ну, так намного зручніше, так. Дякую. Далі, ну, по цих сушниках, вони тут багато є регулювання. Регулювання притиску самої пружини, ну, самого сушника до землі. Якщо великий тиск, велика почва дуже тверда, ми збільшуємо потужність притиску. Або якщо у вас м'яка почва, ми зменшуємо. Тут теж у нас є, так скажемо, ручний, ну, як, від насоса. Спеціально у нас сюди встановлюється такий приспособа, і вона, ну, піднімаємо
пружину, там, витаскуємо цей пальчик і вставляємо, куди нам треба, там, збільшити або зменшити. Далі глибину самого посіву виставляємо. Цей рычаг, ну, виставляємо ним норму глибину, ну, скільки нам треба, там, 3, 4, 5, 2, скільки потрібно. Там, по-моєму, до 8 або до 9 сантиметрів глибину. Ну, це вже забагато, просто нема що сіяти. Ви демонструвати будете? Так, так. Далі у нас ще тут встановлений збросник повітря. Якщо ну, турбина крути, нам головніше, щоб вона видула нам грибок, ну, в трубки в самі. Але може далі бути багато воздуха і буде будувати у нас з канавки, ну, з борозди. І це збросник, він збрасує воздух і вже на семена, насіння вже падає. Ну, так само регулюється тиск прикатуючих коліс. Оці задні можна більше, ну, в зависимості, який же ж у вас ґрунт там, ну, яка почва. Більш-менше, багато можна ще робити там пасивні і активні, типа угол самого цього прикатуючого колеса. Воно при активному там добре так загортає, прямо на канавку цю навалю, ну, закриває, засипає. Також там, ну, це кетон, це зрозуміло. І ще у нас там внутрі, де анкер, є там пластиковий такий уловитель. Якщо, ну, щоб не видувало насіння, воно там його придержує і насіння падає саме до каналу, ну, в каналу. Що ще тут вам розказати? Це бандаж, ми просто показали, ну, для... Показуємо його. Він прижимає ось от. Це бандаж, який ставиться на очисник, да? Тобто? Є, можна сам просто бандаж ставити. Він притискає, от росте у нас, да? От зараз, так, щас, як... зараз поле. Вона прижала його до землі, просто прижала до землі. Просто як катком, да? Так, як катком. А диск вже прорізає і насіння кладе. Ламає зелену рослину. Так, так. Потім по приводу катушок. У нас вони є як механічно, як в даному випадку, так є і в електричному. Ну, це, думаю, опція, ну, у всіх є така. Що ще вам тут? Які культури можна ви сьогодні? Від рапсу до сімочки, да? Сонячних ми. То й все ми. Так. А, у вас є така. У нас так, у нас є. Давайте я вам допоможу відповісти на це питання. Ми невелике фермерське господарство. Таку сівалку використовуємо вже 2 роки. Основний в ній, називаємо це так, не знаю, плюс — це те, що вона доступна для малого фермера. У нас землі банк невеликий, і можливість купити дорогостоючу сівалку і зайнятися технологією ноутіл у нас не було. Благодаря заводу Аверсагро, яких ми побачили на виставці, і почали з ними вести спілкування, вони нам дали змогу війти в цю технологію. Ми вважаємо, що за відносно не саму велику суму, яку можна було цей викласти. Плюс ми отримали доволі таки хорошу надійність. І саме головне, що можна сказати, сівалка дуже функціональна. Було задане питання по поводу, яких культур ми висіваємо. Ми висівали, починаючи від мілкосім'яних, це ріпак, і закінчуючи навіть соняшником. Пшениця, горох, це все я мовчу, це все ми висівали. Тобто, в залежності від підбору катушки, від тої можливості, яка нам потрібна була, навіть ми в цьому році сіяли сідерати. У нас в одному бункері був засипаний горох, в іншому мілкосім'яні сімена. Таким образом ми змогли скомпонірувати посів і не потрібно було там нічого перемішувати, наприклад. По сівалці є багато змін. В якому плані? От того, з якою сівалкою ми прийшли, ми вели спілкування з заводом. І завод дуже добре реагує на любі ваші, скажімо так,
За баганки, так. Тобто, як тільки потрібна нам була інша прикладка, або інший розгортач, або ми замітили, що за колесами краще прорізає диск, вони відразу вже дають рішення, як можна далі йти в цьому плані. Якщо є якісь питання, то задавайте. Скільки гектар посіяли? За два роки ми відсіяли приблизно від 200 до 250 гектар. Це небагато, ми вважаємо. Але на даному етапі в нас навіть не з'явилися ніде люфти. Тобто, ну, надійність добра, і в одному сошнику, якщо щось з'явилося, убирається шайба, на конус зжимається. Ну, тобто, дуже добра ремонтна пригодність. На кам'янистих ґрунтах не диски, в нас не начерблені. Одна була у нас нюанс, це ми зараз випробуємо різні сошники, щоб була можливість сіяти в стерню ріпак. Бо, ну, як ми знаємо, усі сівалки забиваються, ну, але ми хотіли зробити для себе найкраще. Дякую, це саме гарне представлення, коли фермер, який її використовує. Друзі, зараз ми її подивимося в роботі, але перед тим, всі, хто хоче сфотографуватися, давайте зайдемо з тої сторони, поки вона не поїхала, і сфотографуємося, бо там туди йде сонце. Давайте вже на фоні нашого українського виробника. Йдемте туди. Куди йде? Я хотів сказати, що результат буде, бо вони тут будуть всі покриві. Гроздо загурчав трактор. Так, відповідь, куди йде їхати зараз. Зараз побачимо, це не пристануємо. Ми закутили сліди, щоб кожен бог не міг нам нічого тут передогадати. Ось як вони напружились. Вони не очікували, що тут буде достойна конкуренція. Стати чи постоїть просто там тихенько. Так. А вони кажуть, що ще щось може. Ну, віддайте лопатку на тата. Дивіться, їм дуже важлива роль відведена Михайлом Вікторовичем. Вони засіють покривними культурами. Якраз покажуть, і ми потім, я думаю, що тут побуваємо, що вас не треба. Навеску чуть вище дайте. Навеску чуть вище. Все, добре. Сильно зарываю.